За рішенням Національної комісії регулювання електроенергетики України, з 1 червня єдиним постачальником газу для Дніпропетровської області є підприємство «Дніпропетровськгаззбут». Для населення це означає необхідність укласти нові угоди. Чому перезаключити? Во-первых, перше, вони відрізняються від предыдущих договорів, тому що вони трьохсторонні. Во-вторых, новый поставщик, новая деятельность и новый лицевой счет, поэтому мы начинаем с 1 июля с нового листа. Для звірення та укладання нової угоди з усіма документами можна прийти на свою звичну дільницю. Однак робити це не обов'язково. Більше того, газовики самі наполегливо просять не створювати ажіотаж навколо цієї необхідності. Бігом, зараз всі ринулись, побіжали, цього робити не потрібно. Крім того, буде приходити контролер знімати показання, що а також прийде з договором і ви зможете заключити. Або прийде слесарь для проведення планових технічних робот по газовому обладнанню, то ж саме, прийде з договором і з вами перезаключать договор. От така от процедура. В області живе понад мільйон людей, тож процес переукладання угод масштабний. Часу і можливості має вистачити для всіх, а газовики, в свою чергу, роблять усе необхідне для того, аби сплата комунальних послуг була максимально комфортною для населення. Принаймні, намагаються. Маєте інші приклади – повідомляйте у редакцію 9 каналу. Марія Козлова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.